В Олександрійському кінотеатрі блокбастер «Алекс» у прокат вийшов фільм «Вовк страху немає». Перший показ відбувся 25 січня. Це документальна стрічка, присвячена силам спеціальних операцій. Бійців ССО називають вовкулаками, воїнами ночі, але це люди, це насправді живі люди. Вовкулаки і трішки магія. Півтора годинна стрічка охоплює період сучасної російсько-української війни, що розпочалася у 2014 році. З майстерно вплетеними історичними подіями минулого, які ще більше обумовлюють нашу визвольну боротьбу. Над стрічкою працювали дві незалежні режисерки – Тетяна Кулаковська та Анна Мартиненко. Про воїнів сил спеціальних операцій Збройних сил України, адже це новітній рід військ, який утворився в нашій воюючій уже державі в 2016 році. І це воїни, які уже співпрацюють з НАТО. Інтелект – це розвідники, люди, які охороняються державною таємницею і виконують дуже специфічні завдання. Це цікаво, як вони готуються, як вони тренуються, хто вони є, чим вони дихають, як давно воюють. І ось про це і ще більше ми створили стрічку «Вовк страху немає», її треба дивитися. Герої фільму – справжні воїни ССО. Показані тонкощі їх роботи, де навіть невчасний подих може коштувати життя. Творці фільму продумали кожен кадр, звертаючи увагу на деталі. Обличчя більшості персонажів закриті, але є їх очі, які багато про що говорять без слів. Цей погляд, ці очі і це око, воно дивиться в душу українців, воно дивиться в душу ворогу і кожному від того сухі очі. Героями стрічки, у тому числі, є й наші земляки-спецпризначенці – вовки ССО Кіровоградщини. У фільмі показані кадри їх повернення додому зі спецзавдання. Своїми враженнями від перегляду поділилися перші глядачі в Олександрії. Дуже класний фільм. Дуже багато чого показано, те, що залишається поза кадром зазвичай. Мені сподобалось. Бажаю всім прийти, подивитися, познайомитися. Ну, взагалі на мене моменти впливають саме більше, звісно, коли там про втрати і так далі, і тоді я вже все. Так, ну, я не знаю, все сподобалося. Треба дивитися, кожен щось знайде там собі цікаве. За жанром – це документальний історичний екшен. Фільм не має вікових обмежень, тож розрахований на широке коло глядачів. В Олександрії прокат стрічки триватиме до 7 лютого. Послухайте мене, люди. Битися нам потрібно тут і зараз. Наш час. На наш вік випала така історична битва. Ми отримали шанс в ній битися та захищати свою державу.